Слава Україні! Президент Туреччини привітав українського колегу на початку офіційного візиту до Києва. 5.7.9. Першу державну компенсацію кредитної ставки за новою програмою видано сьогодні. І краща режисура. Українська документальна стрічка взяла приз на престижному фестивалі у США. Актуальні події дня, що минає, оглянемо у випуску новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю! Окупанти на сході України продовжують зневажати Мінські угоди. Зранку на фронті зафіксовано 5 порушень тиші з боку російських найманців, у тому числі з використанням заборонених калібрів. Тричі від початку доби бойовики атакували оборонців Павлополя на півдні Донеччини, били з гранатометів, великокаліберних кулеметів і 82-міліметрових мінометів. Пізніше противник вів щільний вогонь із протитанкового гранатомета по захисниках Опитного та Авдіївки. Одного українського військовослужбовця поранено. Прокуратура Нідерландів пред'явила обвинувачення 4 фігурантам справи щодо катастрофи MH17 над Донбасом у липні 2014 року. Нагадаю, у червні 2019-го спільна слідча група у справі про катастрофу малайзійського Боїнга оголосила імена 4 підозрюваних. Це 3 громадян РФ, колишній ватажок розвідки ДНР Сергій Дубинський, позивний «Хмурий», колишній міністр оборони ДНР Ігор Гіркін, позивний «Стрілков», причетний до перевезення Бука підполковник російських ВДВ Олег Пулатов, позивний «Гюрза», та українець Леонід Карченко, позивний «Крот». Суд у цій справі розпочнеться 9 березня. Він пройде в судовому комплексі «Схіп-Хол», розташованому приблизно за 50 кілометрів від Гааги. Сполучені Штати скерують до Європи 20 тисяч військових для масштабних навчань НАТО. Маневри Defender Europe 2020 – це найбільше за останню чверть століття розгортання американських військ у Старому світі. Загалом у навчаннях візьмуть участь 37 тисяч військових із 18 країн-членів і партнерів НАТО. Підготовчі роботи почнуться в лютому, а основна частина вишколу запланована на травень і червень. Головно в Німеччині, Польщі та країнах Балтії. За словами генерального секретаря Альянсу Єнса Столтенберга, ці оборонні навчання демонструють здатність швидко перекинути великі підрозділи зі Сполучених Штатів до Європи, аби в разі потреби допомогти захистити інших союзників по НАТО. До Києва з офіційним візитом прибув президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Під час урочистої церемонії біля Маріїнського палацу Ердоган привітався з почесною вартою словами «Слава Україні!». Своєю чергою почесний караул відповів турецькому президенту словами «Героям слава!». Очікується, що Ердоган та Зеленський підпишуть низку двосторонніх домовленостей і візьмуть участь в українсько-турецькому бізнес-форумі. Нагадаю, це вже друга зустріч президентів. Володимир Зеленський відвідував Туреччину торік у серпні. Докладніше про візит дивіться у подробицях. Це буде о 20-й годині рівно. Французько-польське потепління. Президент Франції сьогодні уперше з офіційним візитом у Польщі. Він планував відвідати Варшаву ще торік, у квітні, проте польська влада була проти. Чому і що змінилося у відносинах країн і яке місце в них посідає Україна, розкаже Олена Абрамович. На зустріч з польським президентом Анджеєм Дудою Еммануель Макрон перебув з півгодинним спізненням. А ще на 10 місяців пізніше, ніж планував спочатку. Офіційний візит французького президента у квітні 2019-го скасувала польська сторона. На носі були європейські вибори, і влада Польщі побоювалась, що Макрон агітуватиме за опозицію. Тепер обидві країни налаштовані на тепліші відносини, попри розбіжності у поглядах чималої кількості питань. Наприклад, щодо мігрантської та кліматичної політики ЄС, або ж стосунків з Росією та НАТО. Польща підтримує Північно-Атлантичний альянс. Макрон заявляв про смерть мозку НАТО і про необхідність зближення з Росією. Франція не стала проросійською, як я часто чув. Франція ні проросійська, ні антиросійська. Вона проєвропейська. Якщо подивитися на карту, ми бачимо, що Росія – це Європа, хоча і не Євросоюз. Але це наш сусід.
Співпраця і перемовини потрібні для досягнення прогресу в Україні, зазначив французький президент. Водночас у польському МЗС напередодні заявили, Варшава також стоїть на захисті інтересів Києва. Проте поки що не бачить підстав для зближення з Москвою. Росія повинна повернутися на шлях дотримання норм міжнародного права. Ми критично ставимося до політики, яка передбачає поновлення співпраці з Росією без виконання цієї умови. От питання проблем з верховенством права у Польщі Макрон залишив Брюсселю. ЄС, нагадаю, запустив санкційну процедуру проти Варшави за утискання суддів в Україні. І Макрон особисто критикував польську владу через це. Проте цей візит спрямований на зближення, тож цю не найпозитивнішу тему він оминув. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Уханський коронавірус уже забрав життя понад 3,5 сотень людей, майже 17,5 тисяч інфіковані. Випадки зараження зафіксовано у 26 країнах світу. Серед європейських за кількістю хворих лідирує Німеччина. Тетяна Логунова розкаже більше. Казарма Бундесверу у передмісті Франкфурта на Майні. Тут у повній ізоляції проведуть найближчі 2 тижні німці, яких евакуювали з китайського міста Ухань. Ми знаємо, що інкубаційний період хвороби становить 14 днів. Людина може бути інфікованою за відсутності будь-яких симптомів, тому така ізоляція вкрай важлива. Німці повернулися додому із Уханя на вихідних. Їх забрали літаком Бундесверу. Усіх одразу протестували на зараження новим коронавірусом. І у 2 випадках результат виявився позитивним. При цьому на погане самопочуття ці люди не скаржилися. Аналізи в пасажирів взяли одразу по приземленні. Але результати стали відомі, коли вони вже перебували на карантинній базі. Ми одразу доправили інфікованих у лікарню. Станом на сьогодні у Німеччині новий коронавірус діагностували вже у 10 людей. Це найвищий показник по Європі. Загалом випадки зараження зафіксовані у 26 країнах світу. Епіцентром хвороби залишається Китай. Там новий вірус забрав життя більше як 3,5 сотень людей. Жертв вже більше, ніж під час епідемії атипової пневмонії SARS. Ще 17,5 тисяч осіб інфіковані. У боротьбі з поширенням вірусу влада Піднебесної задіяла навіть дрони. Апарати, оснащені гучномовцями, підлітають до перехожих і повідомляють, що необхідно носити захисну маску. А ще краще взагалі не виходити з домівок. В Ухані рекордними темпами за тиждень збудували новий госпіталь для хворих на коронавірус. Він розрахований на 1000 пацієнтів і вже сьогодні починає свою роботу. До міста, яке фактично ізольоване від зовнішнього світу, прибули групи військових медиків. Я брала участь у боротьбі з епідемією SARS у 2003-му, а у 2014-му боролася з Еболою. Я впевнена, що наш досвід допоможе подолати і цей вірус. Свою допомогу китайцям запропонували і медики Таїланду. Вони припускають, що знайшли ефективний метод лікування хвороби. Це суміш препаратів, які використовують при лікуванні ВІЛ-інфекції грипу. Ми помітили, що при застосуванні цих ліків уже за 2 доби тест на вірус показує негативний результат. Цей мікс медики вже випробували на кількох пацієнтах, і їм стало краще. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов. Новини. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Український уряд затвердив план запобігання розповсюдженню уханського штаму на території України. Про це на своєму телеграм-каналі заявив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. За його словами, лікарні, зокрема, повинні визначити потребу в ліках та обладнанні. Крім того, в медичних установах мають провести навчання щодо готовності прийняти потенційних хворих. МЗС та Міністерство охорони здоров'я рекомендують українцям утриматися від туристичних та ділових поїздок до провінції Хубей та до міста Ухань. А тим часом кліщі серед зими на Київщині помітили аномальну активність цих членистоногих. За такої теплої погоди вони не сплять і намагаються знайти жертву, щоб поживитися кров'ю. Люди після прогулянок знаходять кліщів на одязі. Втім, нині підхопити хворобу найбільше ризикують домашні улюбленці. Катерина Сривкова розкаже більше. Цю красуню звати Хана. Зазвичай вона дуже активна і не може сидіти на місці ані хвилини. Втім, зараз спокійно сидить на руках і виглядає слабкою. Усе через хворобу, яку кілька днів тому підчепила від кліща.
Нині Хану не впізнати. Бігає та грається неохоче, переважно лежить або сидить на руках. Володимир припускає, кліщ вчепився у чотирилапу саме тут, на дачі. Приїхали додому, собака вяла, як-то та ходить, майже не їла. Ну, думаю, устала, значить, не будемо її трогати. Ну, так, к сожалению, ми два дні промучилися. Температура собака гаряча стала дуже. Ну, ми набрали врача, врач сказав немедленно к нам. Зробив укол і сказав доволі-таки неприємну фразу. Надіюсь, ми успіли. Таки встигли. Того ж вечора Хані стало краще. Втім, до повного одужання ще далеко. У собаки діагностували піроплазмоз. Це болезнь, якою заражаються собаки при укусі іксодового кліща. Вот. Само по собі є, якщо не лечить, достатньо опасним і може привести до гибелі животного. Зазвичай взимку кліщі зариваються у землю та сплять до самої весни. Втім, цьогоріч ці членистоногі вже шукають, де б напитися крові. Експерти наголошують, це нормальна реакція фауни на кліматичні зміни. Саме з огляду на те, що різниця температур, наприклад, денної і нічної, дуже довгий час зберігається незначна, частина представників і флори, і фауни адекватно реагують на такі досить високі температури. Тож ветеринари закликають не нехтувати профілактичними засобами від кліщів навіть взимку, а також ретельно пильнувати своїх улюбленців, щоб вчасно виявити хворобу. Учитывая нашу климатическую ситуацию, мы должны обрабатывать наших животных препаратами постоянно. То есть независимо от того, весна, лето, осень или зима. В Україні щороку фіксують близько 2,5 тисяч випадків інфікування людей хворобою лайма. Тож попри теплий одяг, медики радять бути уважними і оглядати себе та дітей після прогулянок. Катерина Сирокова, Олег Невідомський, Валентин Біліч. Новини, телеканал Інтер. У Чигирині на Черкащині розгорівся скандал через якість харчування у дитячому садку. Тамтешня кухар протягом 4 місяців фотографувала, чим насправді годують малечу. Побачене шокувало не лише батьків-вихованців, а й навіть інспекторів Держпродспоживслужби. Та попри це, керівництво закладу наявність неякісних продуктів заперечує і називає публікацію зведенням особистих рахунків. Ти можеш трохи швидше? Не можу. Так кухарі Чигиринського дитячого садочку ліплять котлети на обід для малечі. А на цих світлинах те, з чого цей фарш готують. І відео, і фотографії з неякісними продуктами на прохання батьків зробила кухар Ірина Бадрак. Побачене шокувало всіх. Сьогодні Ірина у супроводі батьків прийшла у дитсадок. Зараз заклад на карантині, вона сама на лікарняному через запалення легень. Розповідає, неякісні продукти знімала майже 4 місяці. Разом з колегами не раз зверталася до завідувачки із скаргами. Та марно. Оце на вісах жир, той, що з гуляша одрізаний. Вона прийшла і сказала, що весь жир із м'яса позрізайте, щоб батьки жиру не бачили. А батьки за це платили, тому що в жінок-бургер воно не йшло. Відповідно до обов'язків, за якість закуплених продуктів має відповідати кумірник дитсадка. Але та заперечує, мовляв, звідки взялися жир замість м'яса та черв'які у сушці для компотів, не знає. Та на підтвердження показує свіжі, нещодавно завезені харчі. Всю свинину? Ні, ну поміняла, що повністю провела новий тендер. Завідувачка закладу запевняє про неліквідні продукти. Дізналась лише з фотографій кухаря Ірини. Каже, скарг, принаймні письмових, з цього приводу не отримувала. Той був сплошний жир, як ми з нього фрикадельки робили. Ми підійшли, Раїса Іванівна, позвали на кухню, що робить? Я ж не знала, що треба письмове звернення, вибачте. Треба було я писала. Обов'язково письмову. Оприлюднені світлини шокували не тільки батьків дітей, а й інспекторів Держпродспоживслужби. Ті запевняють, дитячий садок обов'язково перевірять. Таких норм не може бути. Чому? Це згідно харчової продукції. М'ясо дітям дозволяється 1 грам сала і 80 грам м'яса яловичини. Щоправда, довести за фотографіями порушення норм харчування інспекції навряд чи вдасться. А от батькам і доводити нічого не треба. Вони запевняють, це вже не перший скандал через харчування у їхньому дитсадку. Після цього скандалу місяць часу починається дуже гарна їжа, контрольні порції стоять, заходьте, пробуйте і так далі. Потім проходить час, все втихло і починається те саме, що було. Та цього разу розголос дійшов і до місцевого відділу освіти. Там пообіцяли провести службове розслідування і в найкоротші терміни його результати оприлюднити.
Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. Продовжуємо випуск новин. Сьогодні видано перший кредит у рамках урядової програми компенсації кредитних ставок малому та середньому бізнесу. За повідомленням Державного Укргазбанку, позику на 1,5 мільйона гривень отримав один із вінницьких підприємців на облаштування міні-супермаркету. Офіційну презентацію у Києві цієї програми провели представники Кабінету міністрів. Нагадаємо, вона має здешевити кредити для малого та середнього бізнесу на 5, 7 та 9% відповідно до кількості нових найманих працівників. Цього року на це передбачено в бюджеті 2 мільярди гривень. Відомо, що вже зараз заявки підприємцям можна подавати у державні «Приватбанк», «Ощадбанк» та «Укргазбанк». Дуже багато людей подалося, 17 тисяч заявок. Я знаю, що вони зараз почали розглядатися. Звичайно, неможливо розглянути всі одразу, тому на старті може пройти певні там складнощі і затримки. Але ми попросили банки організувати роботу таким чином, щоб максимально швидко, але в межах 10 днів кожна людина отримала зворотній зв'язок. Українські банки, будь ласка, це ваше майбутнє. Ці клієнти, це ті клієнти, які мають потенціал вирости потім в середні компанії, IT-компанії, вирости в українські юнікорни. Будь ласка, не прогавте своїх клієнтів, які можуть стати вашими найкращими клієнтами в майбутньому. Верховна Рада після двотижневої перерви продовжила роботу. Сьогодні нардепи відкрили третю сесію. У п'ятницю депутати планують заслухати звіт прем'єра із приводу тарифів, а до того у планах «Слуг народу» низка гучних законопроєктів. Більше подробиць знає Богдан Вербицький. Сесія нова, однак виклики перед народними депутатами старі. Хоча сьогодні нардепи тільки планували робочий тиждень, вже зрозуміло, без баталій не обійдеться. Адже спірних питань надто багато. А це резонансні закони, які стосуються обігу земель сільськогосподарського призначення, зміни до медійного законодавства, зокрема закон про дезінформацію, безпековий блок питань, особливо питання, які стосуються місцевих виборів на тимчасово окупованих територіях. Ще одне гостре питання – тарифи, а точніше ціна. Її обговорюють всюди, навіть в Офісі президента. Минулого тижня прем'єр-міністр Олексій Гончарук звітував перед президентом Зеленським. Тепер я думаю, що логічно, щоб відзвітував і Верховній Раді. І тому ми запрошуємо, прем'єр-міністр, це зрозуміло, що весь склад уряду приймає участь в годині засідань уряду, згідно з регламентом. Важливо послухати, і де реально є зниження тарифів, тому що воно реально є, і про це люди теж говорять. І де є різні незрозумілі ситуації. Заслухати Гончарука планують у п'ятницю. Запитають у прем'єра і про економіку, адже промисловість в країні, м'яко кажучи, не на підйомі, дорікають в опозиції. Цифри катастрофічні. Мінус 5-6% падіння промислового виробництва кожен місяць. Це відповідним чином падіння на 1% ВВП. А ці цифри, що це означає? Це робочі місця, це надходження в бюджет, які вже провалені по січню. Втім, топ-новина, яку обговорювали і до засідання, і в кулуарах, тарифний скандал в «Слузі народу». Нардеп з монобільшості Євген Брагар припустив, що рахунки за комуналку пенсіонери можуть сплачувати, продавши майно чи собаку. Вислів здійняв справжню бурю в суспільстві. У фракції, за слова колеги, перепросили. Я хотів би звернутися до всіх народних депутатів, щоб ми іноді більш, м'яко кажучи, зважено ставились до того, що ми говоримо. Іноді складається враження, що коли людина потрапляє до Верховної Ради України, тут якийсь клімат інший, якийсь вакуум. І люди починають жити в іншій реальності. Завтра депутати планують взятися за скорочення. Хочуть зменшити кількість законотворців. Уже наступного скликання їх може стати 300. І обиратимуть нардепів виключно за пропорційною системою. Втім, спочатку за це теж треба проголосувати. Богдан Вербицький, Вадим Свиридонов та Павло Лисенко. Новини, телеканал Інтер. Смерть за контент. Двоє блогерів загинули минулої ночі в одній із покинутих шахт у Кривому Розі. Понад 6 годин знадобилося рятувальникам, аби розшукати та підняти на поверхню тіла загиблих. Усі подробиці нещасного випадку з'ясувала Олена Мендалюк. Близько півночі п'ятеро чоловіків заради екстремального відео вирішили ризикнути життям. Двоє за допомогою альпіністського спорядження почали спускатися вентиляційним стволом покинутої шахти. На висоті близько 550 метрів вони зірвалися. І просили тих, хто з ними приймав участь, проінформували, що вони там, вроді, намагалися знімати якийсь блог або фільм.
И по непонятной причине, ну, или оборвались веревки, или не смогли удержаться. Они оборвались и пролетели 500 метров на глибину этого ствола. Майже 6 годин рятувальникам знадобилося, щоб знайти тіла блогерів та підняти їх на поверхню. Загинули Володимир Танілін і Денис Ткаченко. Наразі їх тіла направлено для проведення судово-медичної експертизи за вказаним фактом. На теперішній час даний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Наразі працівниками поліції з'ясовуються всі обставини даної події. Троє спільників, які не спустилися в шахту, не постраждали. За словами місцевих жителів, залишена копальня не має постійної охорони. Ну, як охороняється? Вона охороняється періодично. Прийшли, посиділи, ну що тут? А тут, взагалі-то, роблять отут нашествие на це сооруження. Такі серйозні. То цигані налетять, тут рубають все. Місцеві жителі кажуть, це не перший нещасний випадок на цій шахті. За останні кілька років на її території вже загинуло 3 людей. Олена Медрюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Іран припинить ділитися з Україною доказами у справі про збиття пасажирського лайнера через публікацію запису розмов пілота іншого літака. Про це заявив директор із розслідувань катастроф Іранської організації цивільної авіації. Аудіофайл був частиною доказів, які українським експертам надали в рамках спільного розслідування. Файл містив секретний запис переговорів екіпажу повітряного судна, яке летіло паралельно зі збитим бортом МАО. Екіпаж бачив і пуск ракети, і вибух. І з цього випливає, що Іран від самого початку знав про враження українського лайнера ракетою. Напередодні запис опублікував один із вітчизняних телеканалів. 11 мирних жителів загинули в сирійській провінції Ідліб внаслідок чергової серії нальотів російської авіації та асадівських ВПС. Про це повідомило турецьке видання «Анадолу». Бомбардування зазнали переважно зони деескалації конфлікту. Наразі загони цивільної оборони розбирають завали зруйнованих будівель, тому кількість жертв може збільшитися. Унаслідок обстрілу з боку російської авіації та сирійських проурядових сил в Ідлібі загинули 6 турецьких військових. Ще кілька поранені. Анкара твердить, сирійці відкрили вогонь попри попередження про місце перебування турецьких вояків. У відповідь Туреччина завдала ударів по 40 сирійських об'єктах. Президент країни Реджеп Таїп Ердоган заявив, що ліквідовано 35 сирійців. Москву ж попередив, щоб та не втручалася в ситуацію. Через зростання напруження скасоване спільне патрулювання Туреччини та Росії. Напередодні турецька армія почала перекидати бронетехніку до кордону із сирійською провінцією Ідліб, де підрозділи Асада та РФ посилили свій наступ на сирійську опозицію. Офіційна Анкара твердить, що здійснює передислокацію задля зміцнення позиції турецької армії. Однак сирійські проурядові ЗМІ вважають, що насправді Туреччина має на меті завадити наступу. Британія може бути суперменом вільної торгівлі і не повинна слідувати правилам ЄС, укладаючи торговельну угоду з блоком. Британський прем'єр Борис Джонсон виклав своє бачення майбутніх переговорів щодо економічної співпраці з Брюсселем. За його словами, щодо моделі партнерства, вибір для Сполученого Королівства стоїть між угодою про співпрацю з Канадою або значно віддаленішою Австралією. Тоді як Європейський Союз наполягає на договорі з нульовим тарифами та нульовими квотами. Мовляв, так буде забезпечена відкрита та чесна конкуренція між ЄС та Британією, яка щойно покинула ЄС. Торговельні переговори розпочнуться у березні. У Японії прокинувся вулкан Сіндаке на острові Кутиноерабу. Унаслідок видовищного виверження над горою здійнявся 7-кілометровий стовп диму, а кам'яні брили розлетілися на 600 метрів. На острові розташовано кілька лікувальних пансіонатів. Ніхто не постраждав, однак влада радить не наближатися до небезпечної території. У Лондоні вручили премії Британської академії кіно і телевізійних мистецтв «Бафта». Лідером за кількістю нагород стала історична драма «1917» режисера Сема Мендеса. У неї 7 із 9 можливих статуеток, зокрема за найкращий фільм та найкращу режисерську роботу. Також кілька відзнак отримав «Джокер». За головну роль у ньому Хоакіна Фінікса визнано найкращим актором. Серед жінок ця нагорода дісталася Рене Зелвегер, яка зіграла головну роль у фільмі
фільмі «Джуді». Премію «Бафта» небезпідставно вважають провісницею «Оскара», адже уподобання американських кіноакадеміків досить часто збігаються з думкою британських колег. Чи стане так і цього разу, дізнаємося вже за тиждень. Вручення «Оскара» відбудеться проти ночі 10 лютого у Лос-Анджелесі. А українське кіно теж отримало нагоду для радощів. Документальна стрічка київської режисерки Ірини Цілик «Земля блакитна, ніби апельсин» виграла приз за кращу режисуру на американському кінофестивалі «Sundance». Стрічка розповідає про родину, яка живе в зоні бойових дій на сході України і знімає документальне кіно про своє життя, намагаючись переосмислити його. Радісною новиною режисерка поділилася напередодні на своїй сторінці у Фейсбук. Фестиваль «Sundance» проводиться від 1978 року. Серед його засновників – відомий американський актор Роберт Редфорд. На сьогодні «Sundance» – найбільший у Сполучених Штатах фестиваль незалежного кіно. Стрічка Ірини Цілик стала першою з українських фільмів, які були презентовані у програмі фестивалю. І це всі повідомлення випуску. Я нагадаю, що рівно о 20:00 на вас чекатиме випуск «Подробиць». Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре.